Ми громадська організація «Робимо разом», представляємо Ковельський молодіжний центр «Місто ідей», запускаємо проект «Майстерня. Твори своє». В нашій майстерні ми поєднали сучасність з відродженням традицій. У нас діє гончарна студія, різні майстер-класи проводяться, а також ми друкуємо сувенірну продукцію на сублімаційному обладнанні. Основна задумка нашої майстерні, щоб відвідувачі змогли реалізувати будь-які свої ідеї. Тобто вони можуть провести майстер-класи, стати їхніми учасниками. Це таке місце, де творчі люди можуть знаходити натхнення, можуть спілкуватися між собою, можуть обмінюватися різними ідеями, а також застосовувати сучасні технології в розробці своїх проєктів. Наша ціль – це допомога молоді в реалізації їх ідей. Звісно, що багато з ідей не можуть реалізуватися із-за того, що впираються в ті чи інші фінанси. Тому ми плануємо усі кошти, що заробило, весь прибуток, що заробило наше соціальне підприємництво, в кінці року увесь цей акумульований прибуток передати молоді на їх цікаві, різноманітні ініціативи. У нас є дуже багато ідейної, цікавої молоді, в яких є дуже гарні ідеї, але вони не завжди можуть реалізуватися. У нас вже є досвід реалізації багатьох цікавих проєктів, тому ми допоможемо їм як фінансово, так і, звісно, консультаціями та підтримкою. Мотивує розуміння того, що особливо в наш час дуже важливо мати соціальну місію, адже крім отримання прибутку, треба розуміти, що треба думати про розвиток. В нашому випадку це молодь. І саме це нас надихає на нові звершення, розуміння того, що своїми діями, своїм майбутнім прибутком ми допоможемо нашій молоді стати кращою.